приїхали з міста Краматорськ, Донецька область, Україна. Поїхали, тому що війна, мені страшно лягати спати, мені страшно за життя моєї дитини. І ми просто зібрали свої речі і поїхали. Проїхали 1700 кілометрів, щоб сюди доїхати. У нас ракети зривають, на пологовий будинок впала ракета. Родичі, батьки залишилися там. Чоловік захищає нашу країну, військові.